Что это за ноутбуки, телефоны, роутеры? Не можете объяснить? Поліцейські Чернігівщини припинили діяльність міжнародного шахрайського кол-центру. Оперативники управління карного розшуку, слідчі Чернігівського районного відділення поліції та співробітники відділу протидії киберзлочинам у Чернігівській області провели санкціонований обшук в приміщенні шахрайського кол-центру. Там правоохоронці виявили десятки ноутбуків, 4G-модемів, мобільних телефонів, банківських карток, сім-карт українських мобільних операторів та чорнові записи. Як встановили поліцейські, підозрювані використовували SIP-телефонію. Шахраї дзвонили громадянам різних країн та, розповідаючи легенди, входили до них в довіру. За однією з таких вигаданих історій громадянину розповідали про те, що його прізвище фігурує у кримінальному провадженні. Щоб нібито якомога швидше укласти договір із адвокатом та погасити інші державні витрати, громадяни мали виконати покрокові вказівки шахраїв. Зокрема, прийти в салон мобільного зв'язку та перерахувати гроші на електронний гаманець. В організації незаконної діяльності обґрунтовано підозрюється 45-річний прилучанин та два громадянина Російської Федерації віком 41 та 43 роки. Для своєї діяльності вони винайняли житло у селі неподалік обласного центру. Слідчі відкрили провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України – це шахрайство. Максимальна санкція покарання за заволодіння чужим майном шляхом обману чи зловживання довірою – обмеження волі на строк до 3 років. Нині триває досудове розслідування.